Так, народ, а у нас 13-я серія. Помогите выжить! Зараз ми перевіримо, як впливає число 13 на наші успіхи в цій грі. Я вранці вулицею йшла з собакою. Сусідка ж на перехресті сіль розсипала, а ввечері мене собака здохла. Так що погнали, не будемо затримуватися на пусті балачки. Панове, ці розмови безплідні. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Це воно Коля як розкриється. Все, погнали. Порада, дивись. У нас вже щось робить. Скористайся візком, щоб що? Вдертися в вікно. Оцей візок витягнув. Вікно яке? Оце? Ага. А що, ми не могли так, типу, вдертися? Ну, раз тобі... Помоги відкрити. Що? Держу. Де? А, все, давай. А тепер, ну, тепер що хочеш, то й роби. Давай. Даю тобі рівно 3 секунди, матір твою, щоб ти прибрав цю тупу посмішку, інакше я видавлю тобі очі і трахну тебе в очниці, матір твою. Розвертаємося, давай. А що це за візок такий хіровий? Ти слабий. Взагалі не тягнеться ніхіра. То 13-та серія. Оце вікно? А, так, да, там високо. Ну, ти, може, одійдеш, лишиш. Та вали ти нахрін! Прикинь, блін. А що тут у нас? О. Це у нас столик для покращень, так? Да? Так, да, покращ лук. Зачем він нам? Ти обіцяв! І останнє, що я міг би зробити... Це збрехати тобі. Подумай. Ну, це вже... 12 серії, подивіться, обіцяв. Так, а що в ньому покращувати? А що? Хороше місце. Сейчас подивимось. А, це на винтовка була. На винтовку я вже не, ще не можу. Ні, там нема ключів. Там нема ключів. Нема ключів. А може їх десь... Уваго, зверни увагу, бач, де ключі є? Ти можеш їх покращити. Адробендло. Можу? Да, воно. Дача і швидкостильність. Швидкостильність. Вовсе не треба мені. Добре, хорошо. Значить, що ми? Лук, сука. Цибуля. Сказав, зробив. Ілі ти пиздубол. Ти сраний звіздун фантаст. Шуруй звідси, поки я добре. Це ж марнотратство. Не треба, ти там би поміняв, блядь. Посмотрю, що тут. Що там, палка і тетива? Що там покращувати? Може з нього зробити арбалет? Боже, прикинь. У дальність, ну дальність. А що тобі треба для арбалета? Та нема тут арбалета. А що це? Швидкість витягування, дозволяємо швидше діставати зброю. Давай, нас не ховати. І ще там можна буде. Що ж ми зробимо? Тетиву, диви, як гарно зробив. Так, і дальність. Ну дальність по-любому треба зробити. А, протер просто і все. Я ж казав. А ну оце ще можеш зробити. І ще швидкість витягнення можеш зробити. Все? Все, це буде вбити. Все, я не пиздував. Хотів їм стати. Сойду. А що він включав? Ти бачиш, він включав фонар, якого нема. Так, і що тепер? У мене лук, просто лук. Да, з одної стріли. А ну, я такий хоп, і що, витягнувся. Таке щось. А ну, попробуй. Просто... Щас, пригнісь, пригнісь. О. О, це прям мирно. Нічого. А, це ці козли. Непростий дикий, а? Хоч що? Чёрт, еды нет, ботинки старьё, ничего прилично, но пошли. Тупо завалили, заради будь, может, хоть попросили бы них? Перепросили. А в того мне ничего не подарили. Боже. Ничего мы не могли сделать. Я знаю. Ти що, можна було їх мочкануть, забрати, у них нормальна машина була. З пушкою, з усією фігнею. Надо йти к мосту. Так, да, з одною стрілою, блядь, звісно. Против хамера, блядь. Ні, ну вони ж покась вийшли, ну, отвліклись, можна було їх чпокнуть. Їх все одно двоє було.
Мы и не стать... Чёрт, Джоэл! Охотники! Это ты? Лучше бы в том пикапе были да. солдаты. Как они умудрились перебить целый отряд? Идем дальше. Он здесь! Ху, прям в око. Блин, отекает. Сука! Ну чё так, блин? Объясни мне. Я бихаю, он присели, когда упырь. Не, что-то не там проблема. По крайней мере, ту парочку наконец прижили. Я отсюда. Я был уверен, что они стреляют. Ты что, снайпер, чи что, ты отсюда будешь стрелять? Тебе одна стрела, там два чувака. Чтобы в том пикапе были солдаты. Как они умудрились перебить целый отряд? Идем дальше. Я хочу покончить. Ту лисоя хавала. Кака. Ну, може ти оружие якесь вибереш? Не, не нравится. Ту, блин, пистолет, сторон. Так тупо. Паша, ты только не нервничай. Трубу возьму. Так моя бита есть. Нахер ты эта бита? Бита говно. Чего? Потому что главное не расслабляться. А, потому что... Она железна. Хорошо, что ты со мной. Угу. Это типа комплимент. Понял. Может пригодиться. Как повезло. Течки так выдает. Течки. Течки, аптечки. Аптечки и стечки. Там что слежало уже, не бачу? Не. В углу. А, это ж твои любимые. Давай, давай. Икс. Ми змусили їх тікати. Більшість їхніх бійців дійшли до Ліберті Авеню і з настанням півночі атакуємо. Зберемо всіх, кого ми можемо, і озброїмо їх. Якщо можеш стояти, можеш і воювати. Тих, хто відмовиться битися разом з нами, буде вигнано. Тих, хто підтримує армію, буде розстріляно. Сьогодні вночі ми покладемо край цій тиранії та почнемо жити по-новому. Цикальщина якась, да, походу? Цикальщина. Оце да. Що у нас тут? А куди йти? Куди треба перти? Ой, ага. А, вона ось тут йде. Що далі? Сюда. Экшена, экшена. Тут. Куда? Сюда, сюда. Вот тут что-то по-любому есть. Ага. Печально. А бридж тут где-то, да? Не, не видно. Печально тебе, блядь. Там бомба, дивись. Растяж. Ага. На Маркет-стрит. Я б на твоєму місці захавав би аптечку, якщо ти не хочеш, щоб я почав грати. Ти що, не хотів, щоб я почав грати? Ну не те, щоб ти не грав, я хотів, щоб я пограв. Опа, славно звісна походка задом Колі. Задом Колі. Це все. Ми отам по-любому, да? Ви зустрінетеся задом, Коля почав ходить задом. На второму тижні. Я віжу. Прикинь. Так, ти мене чуєш. От я люблю, коли ти дивишся оце, траву роздивляєшся. Знаєш, що людина, ну, не заінтересована. В це, в насіллі. Просто там травичку подивиться, дерева. Красавчик. Включи пістолетик, наверное. Нахуя щас. Тому що нульовими стрілами плохо попадає. Ні, я хочу оце. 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 І оце. Тепер оце. І букву важно нажати, щоб включився прицел. О, пуля в голові. О! Красавчело. А тепер що надо туди лізти? А, воно дем, ще, дем, воно дем. Ще следующее вікно, отам десь він, отам, отам, поняв? Воно ж, воно зверху вибиває, вікна вже. Воно він внизу, внизу, внизу. О, дальше весело. Треба було так стріляти. Потім той прицел. Тобі той прицел, Коля, тварь!
по яйцам. Вона куди-сюди стріляє. За що мені все це? Ну я то, кстати, чувака в хрін би замітив там. Це вона сказала. А. Блядь, быстрей. Ёб ты, блядь, колопрат, нахуй. Блін, ну що мені це так не повезе? А де ззаді почав чувак бігти, я не понял. Я не знаю. Надо, короче, отходить туда, цього місця. Да. Опа. Сюда. І свалюємо лоб. Ось так, все, вони тебе не бачиш. Ага. Ні, тихо. Тихо, воно. Ага. Це як він бігає, тиба. Обход пішов? Наєм. Ні, тут ніяк обходиться, хорошо. От тут встань. І чекаємо, по-любому підбіжить. І по-любому отсюда, блядь. У десь він тебе спалив. А тепер отак. Перезарядь. Ах ти. А, він з палкою. Утёк! А, точно утёк? А може я утёк? Я ще тут, ребята, шляпаряда. О-о-о. Не, мене... Де? Воно щось лежить. Та то палка. І ти десь пал. Та їх там два, чи скільки? А, вони в вікні. Він мене бачить, а я його ні. Клас. Сука, ти бачиш, який він хитрий? Останній патрон. Що останній не вирішити ще один? А ну де він? Покажись. Офлеточка. Що це валяється? Кирпич. Опять кирпич. Ладно, пошли на ближний бой. Оп, оп, оп. Шо? А, оце шо? О, такое? Хто мені підсказав? Де? Блядь, тупе. Тьфу. О, все, блядь, сліпий. А як ти його побачив? Ага, глазами. А що то таке? Хуй. Блядь, що це таке? Ти що, ви перерозбираєш? Шо це таке? А, тут Даніза. Попав. Ну, ладно, ще. Ти спіхер сни. Ти будеш вибігати на ній, подорвайся. Бля, ну, коли же ти дуже не грав. Так, вона обов'язково це задання штурмувати, да? Не знаю. Ну, а дивися, тут розтяжки сиші. Ну, тут вони були, да? Угу. Ну, дивись. О. Ну, може, ці щось можеш зробити. Це взривчата була. Взривчата? А от немає того. Патрушиків не дають, оце печаль. Ну це якщо таки водичку дають, значить, ага, треба бумажечку і будуть у нас аптечки, там розживаємося. Все? Що, внесете? Ну як ти не знаєш, що ти, куди, іди, куди, бач. Так, а тут нема розтяжечок? Ні, не буде. Оп, тихо, присядь, блядь, сука, ого. Та винтовка нема? Один патрон. Один патрон. На мене повинен там, десь тут. Ті, де він дівся? Як же ж нет, як я все я стою. Ладно, прийдемо на ближній, не на. Я так зрозумів, що він хоче. Так, виключи цей фонарь, палець. Ну і де? Що, втік чи що?
прикинь. Где-то спалил тебя. О, ну, показывай, блядь, стрелочка, но маленькая, сука. Бежи на нее и стреляй. Ебать. Он еще дает колочку, блядь. Лучше свалы. Ого, тикай. Тикай, блин. И сверху пробуй. Я обычно с одним патроном побеждал усих. Просто усих. А тут отсюда, така от загвоздочка. О, а, вон, ну, бачу. Бля, не тебе бачу. Думаєш? А що так? О, пістолет. Ух, сука. Ще й в мене попав, прикинь. Так, у мене є 3 коктейля, дивись, можна тупо устроїти пожарище. Пожежу, блядь. Я люблю, як це говорить. Так, він не перезаряджений. А з пістолетиком, що ще у нас? Ноль, да? Нічого не має. Обожаю нулі пістолетики. Просто біжиш і гасиш. Ой-ой-ой. Є, красавчичок. З револьверчика так раз. Ну все, главное не ссать. Да, не ссать трусы. Я чую, что еще, да? Да, о, дроборо. Чи не, угомонилась музычка. О, да. Оу, oh, yeah. Вот трясся. Стоп. Что? А, да, комиксы эти. Эти, танчи. Слышишь, это танк был? Угу. Ничего, ничего не маю, ничего, зрагатка стоит. Это несправедливость. І так, що далі? Ми можемо вилізти наверх, ми можемо піти сюди. Що у нас тут? Взагалі, яка називається? Ми ж до моста все-таки йдемо, так? Да. Правильно. Ну, значить, що? Опять... О, твоя любима. Ой, почитати люблю я. Пустяшники взагалі бажаю, а ну. Ми закінчили прочісувати місто в пошуках уцілілих. У готелі ховалася купка солдат, ми подбали про них. Наша група пішла в атаку на їхній фронт, чи те, що від нього залишилось. Більшість важкої техніки було розбито під час бою. На танку ми ще не скоро покатаємося. Артилерія також пішла на брух, не розбито вщент, хіба що повнопривідний хамві. Ми змогли полагодити його разом з підкаліберною турелью. Ця машина не пробивна, тепер ніяка падлюка до нас не полізе. Коротше, я так поняв, це намек на те, що є хаммер. Це вони так спеціально замутили хамві, щоб до них не придовбалися. Yeah. За рекламу хаммера, да? Та не придовбалися, просто щоб реклами не було. Щоб не, yeah. Наоборот, би їм краще було. Тепер зрозуміло, як лежить. Да. Оце вони їх розстріляли, наверное. О. Это я сразу хотів наверх, помнишь? Сразу сказав. А так би ти не прочитав про хамві. Давай. Повисни просто. Не, лучше ж отак поробити. Ну це ж, да, вона ж така накачена. На одну руку. Накачена? Накачена. А ти так теж на лестницю вилазиш? На висячі, да? О. А де мост? Дивись. Скоро прийдем. Все? Да, наверное. Поукали и хвата. Так, сюда надо идти, давай зайдем. Тут у нас есть ничего. Вон еще. Тихо. Что еще? Когда она каже вон еще, обычно там... Там а, зомбаки. Плакат. Ну. Dawn of the Wolf. Я смотрел это кино до эпидемии. Правда? Такая себе. Он ее прям выпотрошил? Да никого там не потрошили. Кино детское. А зачем ты его смотрел? Не знаю. Опять этот долбанный броневик. Главное, не высовывайся. Где там здесь? А 25 не хочешь? Бегайте. Це вони пісні. Сранцю бачать. У тебя 25 банок. Десь справа. Ви, наверное, в цьому хамві. Откуда у тебя 24 тухов? Воно. А не протухло? Ты откроешь. Так я тоже хочу. Не сомневаюсь. Эй, я же спас тебя от щелкуна. Я подумаю. Нашел чего?
Ебать там ты! Ого! Ого! Нормально я так залетів. Я знав, що тобі сподобається. Видимо, із полімерної башни! Башни, пригнись! Блядь! Валина упала. Сейчас ты и жопа. Так... Куда ж ты с тем кирпичом, ублюдон, блин? Сейчас ты убитишь, я таки шо. Ты бачишь что-то? Чи он за мной пішов? Да блядь! Блядь! О, ма! О! Ну патроны уже не вечные. Как мне теперь завалить их? Если они надо броневику? Может, котелям? Попробую сейчас. Ебать. Ты можешь туда? У меня есть бомба. Пушка. Она не сработала, наверное. Коктейль. Где? Уной, уной. Перекинь? Да, давай. Вот так? Да, давай. Я эту долбаную железяку даже поцарапать не могу. Ага, ничего не получается. А вот эту что, гранату тут? Дымовую. Что, горит и ничего? Да, оно горит прям. А ну еще кинь. О, тут что-то слышно. Походу надо чи гранатомет, чи хрен знаю. И что ты спали? Ага, ну сейчас я выстрелю. Там в колеса стреляет. А, она тупо бронева, там бесполезно. Значит, надо отступать. Тикай, сука! Тикай! Блин, она не будет мне парады. Просто свалить, может я как-то перелезть сможу. Наверх тут никак нельзя залезть на эту фигню. А пробегти, вот заскочить, чем без вариантов. А ты тихенько так по машинам, понял? Приснись, ёб твою мать, блядь. Вот так, вот так, вот так и пошел, ты вот там забудь. Не спалил меня. Туда же, там дверьма проходит. А вот тут что-то можно сделать. Нехай начнется резанина! Блин, он бы его пробил. Ну еще кур. О, кто? Не знаю. Гля, он сейчас упадет. О, бежи туда. Малу там уже разнесли, походу. Там все равно. Прыгай туда в окно. А, и туда. Ну и что я выиграл? Хуй! Ну, ты хотя бы куда-то переместился. Я не знаю, что делать. Опа. Опа, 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 адреналин. Где он вообще, оно стоит, да? А патроны у них не кончаются? Да вот это же тоже думаю, что даже. Ну все, сюда мне нельзя, туда меня не пустят.
Туда, наверное, надо. Не? Ну, если я сюда выскочу, куда мне бить-то? За машину сразу? Ну, ты сразу за машину, да. А потом... Вот туда. Сюда, сюда. Или вот туда у нас. Прыжи, бежи, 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 бежи. Ааа, там нема нихера. Бежи, бежи, бежи. Что, не побачимо? Ма, это уже нихуя не шуточки. Прикинь, не побачу. Це все капюшон. А, і воно туди, бачиш? Чи може їх не обов'язково валити? Не обов'язково, я їх тебе завал. Не просто тобі тебе мішати до ходу. Лежить. Не бути! Не бути! Пока, пока! Біжи, бістрій! Він тепер буде гнати мене. Усе, сюди, сюди. Та зайди, бля, алкаш! Все. Ти шо, він вообще в нагло заїхав? О, тепер сюди, там буде гранатомет, ну це не точно. Щось там твориться. Ні, це, наверное, все. Така фігня. Сказати, що тут напряжоночка, нічого не вообще. Сказати, вообще. Через окно ти можеш свалити, я так понял. Може, даже ігрушечка подвисає, бачу. Ні, значить, там через окно. Сюда. І он, бачу. І наверх. А по мені зараз наверх, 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 наверх. Ти сюди, наверх, или сюди? Да, ми оторвались. А, все, оторвались. Відірвалися, вашу мать. Все, типа, це вже, я думаю, ми його завали. Угу. Я любитель лупануть. Там відкрити можна. А, ні, це просто. Зумієте, гра якось перейшла в русло, де нема зомбаків. Ага. Вообще, вони, наверное, постепенно. Типа, спочатку якісь босики, я думав, що буде там жесть в цьому плані. А ніхера. Так що 5 ігнолів, сильно. Windows, парні. І що, тепер розбиться нахер? Дивись, ну б'ється, я сім сюди сприйняв. Все, все, все. А якщо отак от його на те вікно, на те вікно? Це що, сорян. Парапетом на 2,5 кілька. По парапетом? Да. Де? А, да. Туплю. Ну да, я обычно так і ходю. А... Спокойно. Нас не видят. В безпеці. Угу. Це повезло, що у нього турель така, що верх не бачить. Все, ныряю, на. Це ж, наверное, цикадісти. Твою мать! Ах ты ж... Джоэн! Стой! Стой! Джоэн, стой! Смотри. Убери руки. Все, все. Успокойся. Не стреляй. Они нас не тронут. Убери пистолет. Ой, еще один хлопчик. Нам буде про що гратися. Ну, я же убить пытался. Я сперва подумал, что ты из этих. Я гомосексуалист, Фрэнсис. Не, я из тех. И тут она. А эти с детьми возиться не будут. Выживает сильнейший. У тебя кровь. А, фигня. Я Генри. Он Сэм. Ну, а ты, как я понял, Джоэл. Элли. И сколько с вами? Все умерли. Эй, может, еще и нет. Нас было много, но пришла гениальная идея зайти в город за припасами.
Нарвались на этих выродков. Пришлось валить. Тут уж не до припасов, сам понимаешь. Можем пойти вместе? Элли. Но вместе же безопасней. Она права. Так безопасней. У нас тут логово в надежном месте. Там и поговорим спокойно. Ладно, ведите. За мной. Извини, что так вышло. Ну что я могу сказать? Что число 13 ни хрена не спрацювало с профессиональными геймерами. Вообще. Мы нашли двух людей ще. Дуже просто. Навіть даже не трошки не цікаво було. Я даже не грав ні разу. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і підтримуйте нас, а ми будемо вас дуже любити. І наступні серії будуть ще кращими. Да. Клянуся. Всім пока. Чао.